США працюють над передачею Україні нового варіанту «Атакамс» великої дальності. Про це повідомляє NBC News. За словами двох американських чиновників, після кількох місяців прохань українських офіційних осіб, адміністрація Байдена працює над тим, щоб надати Україні нові потужні балістичні ракети великої дальності. Наприкінці минулого року США почали постачати Україні армійські тактичні ракетні комплекси, відомі як «Атакамс». Так, в жовтні Україна вперше отримала «Атакамс» дальністю близько 160 кілометрів. Дякую усім, хто воює і працює заради України. Дякую усім, хто допомагає. І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали. Слава Україні! Тепер США схиляються до відправки більш далекобійної версії ракети. Це дасть змогу Україні завдавати ударів далі в межах контрольованого Росією Кримського півострова. Однак у США обмежений запас «Атакамс», тож навряд чи їх відправлять в Україну без грошей на поповнення американських запасів. Нові ракети буде надіслано за умови схвалення Конгресом додаткового фінансування або оплати за вже наявні боєприпаси. Однак фінансування США постачання зброї в Україну залишається невизначеним через протидію колишнього президента Дональда Трампа та його союзників-республіканців у Конгресі. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. Повітряні сили ЗСУ знищили вранці 19 лютого на східному напрямку два російські винищувачі Су-34 та Су-35. Про це повідомив командувач повітряних сил Микола Лещук. Також цю інформацію підтвердив і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Деякі подробиці збитих ворожих літаків розповів і радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, в місті було чутно вибухи, під час яких місцеві жителі заявили про падіння охопленого вогнем літака. Опісля з'явились і кадри з місця знищення російських винищувачів. На відео можна побачити, що над Азовським морем літають російські вертольоти. Очевидно, шукають екіпаж. За інформацією командувача повітряних сил ЗСУ, пілот Су-35 загинув. Я нагадаю, що за останні три дні Російська Федерація втратила аж 6 літаків. Серед них 4 винищувачі Су-34 та 2 винищувачі Су-35. Утім, це не всі радощі сьогоднішнього дня. Так, за попередньою інформацією, в тимчасово окупованій Макіївці, що поблизу Донецька, є влучання по нафтобазі. Я мала і дзвонить, мама, що там? А вона одразу ж новості написали, що в районі Чайкінського кольця. Ну, от де ми знаходимося, звісно. Ну, так, вона ж одразу. Капець. Зараз, якщо вітер сюди поверне, ми задихнемося. Крім того, оголошували повітряну тривогу в Криму і перекривали рух Кримським мостом. А також лунали вибухи над Ростовом та Таганрогом. Такі приємні новини, друзі. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та залишайте свої вподобайки під нашими відео. Поляки не вмиратимуть мовчки. Кінець гостинам, сучі сини. Саме з такими гаслами польські фермери знову блокують кордон з Україною. Правда, цього разу протестувальники розширили свою акцію протесту. Відтак почали блокувати навіть вантажівки з гуманітарною та військовою допомогою. Одвернули машину з гуманітаркою по ID-коду. Везе машини військові. Зараз я підійду до... Ну, розкажіть, чого є. Сьогодні я був свідком цієї ситуації, не знаю, пам'ятаю, коли говориш. Ми йшли разом, є, що позаду працює машина, яка везе гуманітарний конвой. Людина везе дійсно машини на ЗСУ. Ми приїхали на кордон, стояли, поліція нас завела. Група невстановлених осіб, я не скажу, що це трактористи, то, що були сидіння алкогольного сп'яніння. Цивільні автобуси.
залізницю на станції Дорогуськ з надписом на плакатах «Валіть додому, невдячні сучі діти». Щастя, польська поліція швидко втрутилася і розігнала мітингарів. Як повідомила Державна митна служба України у своєму фейсбуці, у пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин повністю припинено рух вантажівок в обох напрямках. Станом на зараз усі рейсові автобуси рухаються без затримок. Як вам такі новини? Напишіть свої думки в коментарях. Не забудьте підписатися, поставити лайк і пам'ятайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас. Найзагрозливіша ситуація з початку війни. Нині Російська Федерація наступає одразу на 5 напрямках, про це пише видання The New York Times. Основні напрямки російського наступу – це Авдіївський, Мар'їнський, Роботинський, Кремінський і Бахмутський. Нині сили оборони ведуть відчайдушну боротьбу, щоб стримати натиск російських військ. Окупанти змогли захопити Авдіївку, що стало першою значною перемогою Збройних сил Російської Федерації із травня 2023 року, коли вони захопили Бахмут. За різними даними, Росія втратила близько 47 тисяч військових в ході штурму Авдіївки. Про це зазначив речник оперативно-стратегічного угруповування військ «Таврія» Дмитро Лиховій. Після падіння Авдіївки, як пише видання The New York Times, росіяни можуть перекинути частину своїх сил на захоплення Вугледара, що на Мар'їнському напрямку. Для цього загарбники накопичили до 40 тисяч своїх військових у районі Маріуполя для штурмів. Тим часом російські війська прагнуть нівелювати українські здобутки під час наступу у 2022-2023 роках, оскільки аналітики Deep State зауважують, що так окупантам вдалося просунутися, зокрема в Запорізькій області, біля Іванівського та Вербового. Зараз росіяни продавили оборону ЗСУ та закріплюються на нових позиціях. Крім того, путінські війська намагаються просуватися в напрямку Куп'янська і Лимана, що на північному сході держави. Зокрема, тут зосереджено близько 110 тисяч військових Росії. Як зазначає видання, інтенсивні бої в Лісосмуга тривають уздовж фронту, але українські захисники чинять шалений опір. Також ворог зараз відновив активний наступ довкола Бахмута. Головнокомандувач Сирський заявив, що Росія хоче прорвати оборону навколо Часового Яру. Звідти вони зможуть обстрілювати з артилерії Краматорськ. Водночас на те, що російські загарбники посилили штурми практично по всій лінії фронту, вказують два важливі фактори. Зокрема, майбутня весняна відлига, що надто ускладнить пересування механізованої техніки по всьому театру бойових дій, уповільнюючи наступальні операції вздовж лінії фронту. Другий фактор – проблеми з наданням західної допомоги Україні, констатують аналітики Інституту вивчення війни. Зокрема, західні експерти кажуть, що в ЗСУ відчувається дефіцит артилерійських боєприпасів і систем ППО. Втім, обидва фактори не дадуть агресору суттєвих оперативних переваг або виконати швидкий маневр на великих територіях. Ну ніяк не встигнути режисерам за швидкими змінами у особистому житті кривавого диктатора. На заміну Кабаєві поспішає Катерина Мізуліна. Давайте ці замечательні традиції зберігати і возрождати. Многодетність, большая сім'я повинні стати нормою, образом життя для всіх народів Росії. Про початок роману «Плешивого карлика» з новою пасією написало британське видання «The Mirror». Також ця інформація зустрічається у кількох російських джерелах. Істочники крайне акуратні в вираженнях, поскольку 100% підтвердження ніхто дати не може. Однако є основання полагати, що Владимир Владимирович в останнє время зблизився з Екатериною Мізуліною. Яку музику ви слушаєте? Да слушаю я шамана і гімн Росії, більше нічого не слушаю. ЗМІ прозвали 39-річну Мізуліну Барбі. Це донька російського сенатора Олени Мізуліної. Тож нова лялька Путіна очолює Лігу безпечного інтернету. Іншими словами, намагається приховати всю критику про кривавого диктатора у мережі. Звісно, приховати всю правду не виходить ані у Мізуліної, ані у Путіна, ані у будь-кого іншого. От як, наприклад, історія про ревнощі Бункерного, унаслідок яких помер співак Мурат Насиров. Оперна співачка та колишня депутатка Держдуми РФ Марія Максакова заявила, що Насирова насправді убив директор ФСБ та голова Радбезу Росії Микола Патрушев. Його ще називають правою рукою Путіна.
Причину вбивства вбачають у ревнощах до старої коханки кривавого диктатора Аліни Кабаєвої. Вона була дуже навіть зажигательна коли-то. Ну, вот эти трогательные отношения с Муратом Насыровым мы уже как-то обсуждали. Также был у нее ухажер грузин. Нагадаю, російський співак загадково помер у 2007 році після падіння з власного балкону на 5-му поверсі. Варто відзначити, що у Насирова та Кабаєвої були доволі теплі відносини. А що з цього приводу думаєте ви? Будь ласка, пишіть свої думки у коментарях під відео та підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби бути у курсі останніх новин разом з «Україна сьогодні».В Іспанії знайшли застреленим пілота Росії, який за винагороду перегнав в Україні гелікоптер. Інформацію підтвердив речник ГУР Андрій Юсов. Цитую, можемо підтвердити факт смерті. Водночас інформацію стосовно причин смерті пілота Юсов не уточнив. Нагадаю, спочатку іспанська газета ABC повідомила про вбивство 33-річного українця, тіло якого знайшли на парковці в Аліканте з 5 кульовими отворами. Пізніше низка іспанських видань з посиланням на джерела в Гардія Цивіль, яка виконує функції жандармерії, написала, що вбитим може бути Максим Кузьмінов, колишній російський військовослужбовець ВПС Росії, який в 2023 році перегнав до України військовий вертоліт. Російський пілот Максим Кузьмінов і справді влітку 2023 року під час операції Головного управління розвідки Міноборони України перегнав гелікоптер Мі-8 армії Росії на територію України. Я не просто угнав вертоліт, я офіційно його перегнав із точки А в точку Б. Предложили такий варіант, що давай, ми гарантуємо тебе безпечність, гарантуємо тебе нові документи, там гарантуємо тебе денежну компенсацію. Вознаграждення, тобто обговорили всі вот эти деталі. Ймовірно, що вирішив не лишатися в Україні, виїхав до Іспанії, де й був вбитий. І доки триває слідство, в російських пабліках вже почали гуляти версії вбивства. Починаючи з того, що Кузьминов пристрастився до алкоголю та наркотиків, і закінчуючи тим, що його прибрали українські спецслужби. Однак всім давно відомо, що Росія вчиняє з тими, хто йде проти системи і ніколи їх не пробачає. Ось такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. Вже кілька днів російські пропагандисти вихваляються, що росіяни захопили Авдіївку. Наша армія освободила город Авдіївку. От чувство колосальної гордості за ребят. При этом здесь очень важно отметить, и люди, которые разбираются, я ни в коей мере не претендую на то, что понимаю в военном деле, и еще долго будут анализировать эту операцию, но ведь на самом деле это переломный момент в оценке возможностей наших войск. Та поки одні радіють, інші не знаходять собі місця. В російських пабліках з'являється все більше повідомлень про те, що хтось шукає своїх близьких, які воюють. Ось, наприклад. Ищу родственников или сослуживцев в военной части 55-115. По словам мужа Николая Вольхина, 3.02.2024 отправились на задание вроде как бы в водяное направление под Авдеевку. С этого момента не выходит на связь. У меня брат с этой части с 19.01 не выходит на связь. Матері і жінки шукають своїх чоловіків, кінцевим пунктом яких була Авдіївка. Саме там російські військові перестали виходити на зв'язок. Відправлено штурмової бригади по направленню населеного пункту Авдіївка. Позвонили, сказав, що відправляють в Авдіївку. Служу під Авдіївкою, мобілізовано. Перестав виходити на зв'язок. Він йшов на бойове завдання. Під Авдіївку. Говорив, що буде знаходитися в Авдіївці або Кліщеївці. Последнюю информацию, которую сообщил, что он направляется в сторону Авдеевки. Был в Авдеевке, не вышел на связь. Направление в сторону Авдеевки. Был направлен в Авдеевку. И больше мы ничего не знаем.
Росіяни масово пишуть звернення до воєнкоматів та в інші відомства, намагаючись знайти своїх чоловіків, синів, братів, але отримують відписки, що нібито в місті немає зв'язку. Все уже знают, что город перешел под контроль Российской Федерации. Первое, мы просим вас прислушаться и не паниковать по поводу своих родственников, потому что просто вагон запросов, на которых у нас у всех один и тот же ответ. В городе нет связи. Як пише видання «Важної історії», лише за 15 лютого росіяни втратили вбитими 1300 людей. Загалом з жовтня 2023 року на цьому напрямку російська армія могла втратити близько 16 тисяч людей під час штурму Авдіївки. 16 тисяч безвозвратних потерь з нашої сторони і около 300 єдиниць вибитої бронетехніки. Але кого в Росії це хвилює? Люди для них просто розхідний матеріал. Задля задоволення своїх амбіцій Путін робитиме все, в тому числі кидати просто на смерть своїх людей. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Німеччина поставила Україні непридатні для бою машини за завищеними цінами. Про це розповідають журналісти німецького видання Bild у своєму розслідуванні. Наприкінці травня німецький уряд оголосив про постачання Україні 66 бронетранспортерів APC, які виготовляє концерн FFG. Ці БТР масою 10 тонн розробили в США, а їхня оригінальна назва – BAT-UMG. Тепер їх випускають у різних країнах світу за американською ліцензією. Постачання почалися в жовтні, всього ЗСУ отримали 48 машин. І за даними Bild, вони виявились абсолютно непридатними для передвою в Україні та й взагалі використання у бойових умовах. У них тонка обшивка, немає протимінної та осколкової броні від артилерійського, ракетного та мінометного вогню. Поставлені APC, як зазначають експерти, захищають лише від ручної зброї та підходять для тилових операцій. Загалом ці легкоброньовані бронетранспортери обирали як найекономніший варіант. Проте у підсумку заплатили за них втричі більше ринкової ціни. На світовому ринку бронемашини APC від американського підрядника, якому все замовлення і передали, коштують близько 200 тисяч євро. А Міноборони Німеччини заплатило за них 600 тисяч євро за штуку. А загалом це близько 40 мільйонів євро. Спочатку Міноборони ФРН визначалися, бо на контракт претендували як німецький Rheinmetall з важкими броньовиками, так і їх конкурент FFG, з яких називають легкими машинами. І ці, про які сьогодні мова, обрали, окрім як через економію, ще й через швидку доступність. Мовляв, в Києві тоді, цитую, посилений протимінний захист не вимагала Україна. А анонімний український чиновник розповів, що, звичайно, хотіли машини з протимінним захистом, але німецька сторона їх не пропонувала. Якщо виявиться, що в Україну було поставлено лише легкоброньований варіант, це буде кристально чистий закупівельний скандал. Тут економили ціною життя. Як же усе відбувалося? Компанія FFG передала замовлення німецькому підрозділу оборонної компанії США The Armored Group під назвою Tech Germany. Через кількох посередників у Сполучених Штатах замовлення нарешті потрапило до цієї компанії з назвою Tech, але в Об'єднаних Арабських Еміратах. Цей завод і виготовив усі 66 броньовиків. Тобто, всупереч тому, що обіцяли, не в Німеччині насправді їх виготовляли. Але потім через Німеччину їх доставили в Україну. Щоб зробити якісь висновки, треба все ж дочекатися офіційних коментарів від обох сторін.